Освітній хаб на базі Хмельницького національного університету створюють маріупольці з громадської організації «Заходи». Її голова Юрій Давиденко розповідає, що планують робити. Центр там підтримки на переселенців, молоді, там підприємців, IT, там фахівців. Там зробили такий простір для навчання, там для роботи, для об'єднання, ком'юніті, гуртожиток. Ми на базі там нього робимо шелтер, там прихисток для молоді. Фінансується, каже, з благодійних добровільних внесків та уклали угоду про співпрацю з Вишем. Проректор з наукової роботи Олег Синюк каже, в яких сферах планують коворкінг, тобто працю разом. Дизайн одягу, дизайн взуття, дизайну студії або дизайну ландшафту, дизайну інтер'єру. Такий кластер, який потім може бути, в принципі, може бути як бути стартовою площадкою для стартапів. Як підготувати проєкт для стартапу, відкрити чи відновити власну справу у коворкінг-центрі, навчатиме бізнес-консультант Альона Коровська. За її словами, вона понад 20 років викладала облік і аудит при Азовському технічному університеті, вигравала міжнародні гранти, за які двічі з нуля будувала бізнес та обидва через війну втратила. Ми будемо шукати такі землі для підприємців, які хочуть приїхати сюди, релокувати свій бізнес, сироварні робити, все, що стосується бджільництва, вирощування свійської птиці. За її словами, хоче допомогти підприємцям з Донбасу, які мали бізнес у сфері металообробки, машинобудування та втратили все. Маємо надію, що донорські організації зможуть нам допомогти, щоб ми могли закупити те обладнання, яке вони можуть тут встановити, споживчі товари виробляти, чи щось таке, що можемо буде відправляти навіть на експорт. Заступниця проректора Хмельницького національного університету Оксана Захаркевич розповідає. У нас є приміщення, у нас є студенти, які бажають працювати, у нас є викладачі, які мають відповідну кваліфікацію. Гадаю, так буде цікаво, це нова робота, яка і для них є творчою. Усі в організації заходи, розповідає Ігор Рибак з Донецької області. Каже, в числі 20 друзів і родичів 5 діб вибиралися з блокадного Маріуполя, побували на фільтрації в так званій ДНР, в полоні та зрештою виїхали з міста, яке, каже, не впізнати. Він схожий на Прип'ять, тільки там багато пострілів, багато чорного та вигоревшого. Можливо, тебе вб'ють, проте іншого виходу вже не було. 100 тисяч ще знаходиться там. Так, на території міста є декілька джерел, де можна набрати воду. За світло зараз взагалі ніхто нічого не каже. За його словами, в Хмельницькому не хочуть перебувати в статусі вимушених переселенців, а хочуть працювати і бути корисними. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.